Шаршаля ФАМ – теза завтрашнього дня для українських посадовців, адже в Київ приїжджає одна з найвпливовіших жінок світу – канцлер Німеччини Ангела Меркель. Головні теми перемовин – ситуація на Донбасі та виконання мінських домовленостей. Візит триватиме один день. З Петром Порошенком Меркель планує обговорити миротворчу місію на Сході, будівництво газопроводу «Північний потік-2», ситуацію в Криму та на Азові. Крім того, канцлер зустрінеться з прем'єром, нардепами та візьме участь у дискусії зі студентами. У Київ канцлер летить після своєї гучної заяви про намір із часом піти з великої політики, і німецькі експерти прогнозують, що тепер вона ще більше зосередиться на зовнішньополітичній діяльності. Я припускаю, що пані Меркель зробить усе, щоб кінець її кар'єри був успішним і послідовним, і щоб вона залишилася в історії. Я думаю, вона буде ще енергійніше проводити свою політику. А політика її ґрунтується на раціональних рішеннях. Вона апелює до людей, щоб вони визначили свої пріоритети. А пріоритет сьогодні – це мирне майбутнє.